Привіт, інтернет! І сьогодні я хочу поговорити з вами про українськомовний Ютуб. Так вам не здалося, я вже в слово саме українськомовний. Але тим не менш, у цьому ролику я буду порівнювати його з російськомовним, адже тому, що в порівнянні все познається набагато краще. Отож, почну з того, що в російськомовному Ютубі аудиторія, що ви подивились твоє відео, набагато більша. Можна сказати, це всі пострадянські країни і навіть ще більше. Коли ти випускаєш відео українською, тебе зрозуміють тільки ті, хто знають цю мову. В більшості це все тільки українці. Тобто, як ви бачите, аудиторія, яка може побачити твої відео на українському Ютубі, набагато менша, неймовірно набагато менша, аніж на російському Ютубі. І як не крути, це наштовхує на думку, щоб самому почати розмовляти на російській мові. Чесно, якби я розмовляв російською мовою, цього відео навіть би не було. Але тим не менш, зараз це непогана тема, аби подискутувати з вами. Хочу підмітити той факт, що ті українці, які знімають російською мовою, вони автоматично попадають на російськомовний Ютуб і вже стають частиною тої тусовки. Українськомовний Ютуб, як на мене, це певне таке відродє виглядає, оскільки на ньому, крім реклами і політики, нічого абсолютно немає. Ось зайдіть зараз в Ютуб України і подивіться самі. Там абсолютно немає нічого творчого, там абсолютно немає ніякого творчого контенту, ніяких, допустимо, влогів, летсплеїв. Серйозно, я проти летсплеїв і всякого такого говна, ну нехай вже буде це, аніж срана політика, аніж якась реклама і постійний квартал. Серйозно, це вже буде свій контент, який би він вже не був, це вже буде краще, аніж політика. Дуже мало українськомовних хороших авторів. Шкода. Мені хочеться розвивати своє. Я зараз ні в якому випадку не жаліюсь, я говорю реалії. Я хочу розвивати своє, я хочу розвивати українське. Але тим не менш, дивлячись на дану ситуацію, виникає логічне питання. А чи потрібно це робити мені? Чи варте це тих зусиль, які я буду віддавати на це все? Ось перед таким певним вибором стою я, і надіюсь, ви допоможете мені у цьому розібратись. Звісно, я би міг вже знімати на російській мові, але я розумію, що моя рідна мова українська, що я володію українською мовою набагато краще, ніж російською, я з дитинства розмовляю українською мовою, і коли розмовляєш українською мовою, ти більше думаєш, що сказати далі. Ти на автоматі це робиш, а коли ти говориш не на рідній мові, в моєму випадку там російська чи, допустимо, англійська, ти не тільки думаєш про що сказати, ти думаєш ще як сказати, аби була правильна вимова і так далі. Ще одна проблема заключається в тому, що талановитим людям на російськомовному Ютубі тяжко прийти в маси. Що говорити про українськомовний Ютуб, я навіть не знаю. Тут навіть немає кому дивитись, якщо чесно так сказати. Не буде ні в кого такого шаленого інтересу до якогось українськомовного блогера, чи до якогось українськомовного ютубера, що він робить і так далі. На жаль. І це також є великою проблемою. На російськомовному Ютубі є конкуренція, і це класно. Там вже є маса людей, які готові дивитись, які вже прошарені, що це таке, що це Ютуб, як це дивитись і так далі. Сказати це про українськомовний Ютуб я не можу, оскільки в нас немає такої активності, таке відчуття, що ми якось відстаємо від Росії по сучасності. Хочу, щоб це враження було помилкове, і, ймовірно, хочу, щоб українці були більш соціально активні, саме молоді люди, які готові йти в ногу з часом, які готові сприймати новий контент, які готові йти далі. Саме через це я не знаю, чи продовжувати взагалі цю справу, чи знімати далі відео на українській мові, чи взагалі спробувати сили свої на російськомовному Ютубі і перейти на російську мову. Хочу уточнити, фанатики, які зараз проти російської мови, ви оприділіться, чи ви проти Росії, чи ви проти президента, чи ви проти російської мови. Я проти російської мови не маю нічого. Хороша милозвучна мова. Багато поетів гарно писали на цій мові, і їхні твори мені також до вподоби. Також, будь ласка, знайте міру між патріотизмом і здоровим глуздом. На цьому все. Пишіть у коментарях, продовжувати мені знімати на українській мові, чи все-таки спробувати свої сили на російськомовному Ютубі. Всі коментарі обов'язково прочитаю. На цьому все. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей. Пока!